Я сейчас скажу чоловіку, виховав таку дружину. 5 військовослужбовців частини 3008 та четверо із Калинівського ягуару отримали ключі від нових квартир. Їм виділили двокімнатні помешкання. Родина Анатолія Катькало на власне житло чекала більше 20 років. Ми поміняли 14 квартир. Переїзди, жили в гуртожитку, знімали квартири. Так, було тяжкувато. Сьогодні разом із дружиною та дітьми військовий заходить до нової двокімнатної квартири у Луці Мелешківській. Заходьте в своє житло. Тепер матимуть 63 квадратних метри на чотирьох. Зараз кожен вибирає собі куточок. Старший син Владислав каже, краще місце для сестри. А Яна вже планує, як облаштує кімнату. Думаю, десь буде куточок для рукоділля. Можна, в мене невелика кровать, можна буде з одного боку для рукоділля, з другої гітару поставити. Ремонт у квартирі вже зроблений, але ще треба до кінця оформити документи і підключити комунікації. Дружина військового радіє великому простору. Я спочатку думала, що це набагато менше, за меншим обсягом кімнати, тому що двокімнатна квартира, знаючи той стандарт. А тут трошки інше планування, зовсім інший підхід, мабуть, будемо до облаштування робити. Сусідами Катькало буде офіцер запасу Олександр Лучков разом із родиною. Вони теж отримали нову двокімнатну квартиру. Це стало подарунком, адже днями кожен із подружжя відсвяткував день народження. Раніше тіснилися шестеро людей у 27 квадратних метрах. Старша донька з чоловіком і з внучком лишаються в старій квартирі, а ми з дружиною і меншою донькою переїжджаємо сюди. Наразі ще 134 військовослужбовці Вінниччини чекають своєї черги на нові квартири. Про те, яку кількість нададуть цьогоріч, у керівництві Нацгвардії точно не кажуть. Придбання житла буде будуватися на принципах отримання грошей з бюджету, як буде фінансування, які у нас будуть економічні показники. Людина зі сходу почала тут служити, вона стає на чергу тут, в залежності від часу постановки. Тобто у нас є певний рух від 10 до 15 чоловік, вона може змінитися черга. У Вінниці планують будівництво нового будинку, в якому також виділять квартири для військовослужбовців. Ми виділили сьогодні земельну ділянку в минулому році на пів гектара для будівництва 144 квартир. І товариш командуючий привів, що в цьому році буде проводитися виготовлення проєктно-кошторисної документації. Ну, по оптимістичним прогнозам може тільки початися будуватися житло. Ну, звичайно, в цьому році ці будинки не будуть здані. Помешкання вінницькі військові отримали на вулиці Атамана Сітка у Луці Мелешківській та Ватутіна у Вінниці. Юлія Бабаєва, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина.